Мої вітання, друзі! Всім добрий вечір. Мене звати Яніна Соколова і в ефірі «Рандеву». Я нагадаю, що ви нас можете дивитися в ефірі 5-го каналу по телебаченню і в ефірі «Радіо Україна FM». Щонеділі о 10-й ранку там і щосуботи о 20-й в ефірі 5-го каналу. Я дякую за ваші підписки, відгуки на Фейсбуці, на Ютубі. Зараз праворуч від мене з'являться наші сторінки. Якщо цього ще не зробили, будь ласка, підпишіться. Ну і всі гості, які до нас приходять в ефір, анонсуються на сторінках у Фейсбуці. Ви маєте можливість ставити їм питання там. Ну а потім в суботу в бліцах я ставлю питання. Найкраще ми обираємо їх з ваших, ну і адресую гостю, який сидить вже поруч зі мною сьогодні. Ми поговоримо не тільки про Крим, ми поговоримо в цілому про журналістику, про всі події, які зараз охопили кожного із нас з вами. Ми такі, як ви, ми переживаємо, переймаємося, нам не все одно. Павло Казарін, поруч зі мною, український журналіст. Паша, привіт, я рада тебе бачити. Привіт. Я глядачам нагадаю, зараз в куті екрану з'явиться коротенька біографія Паші, але зазначу, що до окупації Павло працював в Криму, з 12 по 14 рік мешкав взагалі в Москві, співпрацював з виданнями «Слон.ру», «Радіо Свобода», «Нова газета», «Московський центр», «Карнегі». Зараз Паша працює на кількох українських телеканалах. Ну і все негативне, що ви могли чути про Павла, воно пов'язано з певними блогерами проросійськими, які про Павла говорили різне фе, зокрема про його російські паспорти. Зараз Паша не має вже російського паспорта. Ти маєш український паспорт зараз? Ну, тільки він і завжди був. Тільки він і завжди був. Ні, він був, потім до нього додалися окупаційні документи, які я отримав в 2014 році після анексії півострова. І це взагалі окрема історія, так. Я хочу, щоб ти коротенько глядачам про неї нагадав. Друзі, я скажу, що наприкінці березня 2014 року, як Павло щойно сказав, дійсно після анексії Криму, ти отримав паспорт в Сімферополі, громадянина Російської Федерації. Далі цитата, в кінці марта 2014 року я отримав російський паспорт, анексія Криму вже завершилась, вторження на Донбас ще не почалось. Сенцова ще не арестували, а Боїнг ще не збили. Але, тим не менше, російські паспорти отримав. Чому і на що він тобі був потрібен? Ну, тому що тоді, весною 2014 року, Павло Казарін – це була людина цілком з регіональною ідентичністю. Коли тобто? Мене запитували, ким ти є, ким ти себе вважаєш, я завжди відповідав, що я, по-перше, я кримчанин, по-друге, я етнічний росіянин, і моя загальнонаціональна, загальногромадянська ідентичність, вона була для мене лише на третій позиції. І коли сталася анексія Криму, Росія оголосила, що якщо ви хочете залишатися в Криму, то для того вам потрібно отримати окупаційні, ну, російські документи. І для мене, як для людини, у якої батьки на той момент жили саме в Сімферополі, я вважав, що окей, якщо потрібно отримати окупаційні документи, я отримав окупаційні документи. Це некомфортно, але я тебе про це спитаю. Анексія тоді вже завершилася, і це дивно для журналіста, який, ну, там має вільну позицію з точки зору там подання матеріалів, не є федеральним журналістом, лишатися в стані окупації в статусі журналіста. Ну, чому це так сталося? Розумієш, це було взагалі цікаво. Я, коли сталася анексія Криму, я розумів, що я буду звільнятися і переїжджати з Москви, повертатися до Сімферополя. Тому що залишатися в Москві, на мою думку, це було таким фактом солідаризації з фактом окупації. Я планував жити в Сімферополі, я планував займатися там написанням текстів, як я робив раніше. Мій горизонт планування на той момент складав приблизно тиждень. Я не знав, що буде за тиждень, і тоді все дуже стрімко змінювалось. Документи, ну, це була для мене така собі умовна гарантія того, що там, я не знаю, що мій правовий статус перебування на території окупованого півострова, він буде, ну, я не знаю, підтверджуватись, в тому числі, з боку окупаційної влади. А як же ставлення до факту анексії?
Ну, тоді я пам'ятаю, що я не пам'ятаю, чи сталося це в березні 2014 року, чи трохи пізніше. Україна оголосила, що вона не вважає факт паспортизації фактом надання громадянства. Ну, тобто Україна оголосила, що окей, ми вважаємо, що це Ausweis, і так само весь світ не визнавав документи, які кримчани були змушені отримувати на території півострова. Це був мій особистий вибір. Якщо б я знав, що як будуть події розвиватися далі, то я б цей паспорт не отримував. Але ж так, це була моя помилка, за яку я несу повну відповідальність. Зараз я допускаю, що частина глядачів, які нас дивляться по телебаченню в інтернеті, скажуть, мутнуватий зорієнтувався вчасно і перейшов на бік України. Тому моє логічне запитання до тебе, що потім відбулося в голові Павла Казаріна, що він... Ну, знаєш, я приїжджав в Київ наприкінці листопада, і в мене не було жодних пропозицій щодо роботи. Тобто я так само, весь мій дохід, він складався з окремих текстів, які я писав для проєкту «Крим Реалії», так само, як з Криму я продовжував з ними співпрацювати в Києві. І це навпаки була історія, коли вже був Боїнг, був Іловайс, були перші Мінські угоди, Дебальцева та другі Мінські угоди будуть трохи пізніше. Сказати, що я переїжджав на якусь там, я не знаю, сталу пропозицію щодо роботи в Київ, який був таким собі, я не знаю, осередком спокійного та безпечного. Ні, я просто на той момент, вже наприкінці осені, я зрозумів, куди ведуть ці рейки, на яких стоїть мій кримський вагон. Ну, тобто, як я сприймав Майдан, що врешті-решт Україна має змогу вирватися з цього постсовєтського, пістрадянського депо, умовно кажучи, і одним з вагонів в цьому потязі буде мій півострів, який безумовно буде рвати стоп-кран, безумовно буде сперечатися з напрямком, в якому його везуть, але врешті-решт він дістанеться європейських правил гри. А потім приходить інший гравець, там, я не знаю, забирає твій вагон і приєднує його до свого потягу, який йде навіть не на схід, а на всіх парах в минуле. І я намагався впродовж осені, літа та частини весни описувати зміни, які відбувалися на півострові, а той факт, що я до того півтора роки пропрацював в Москві і співпрацював там, я не знаю, з новою газетою, там з виданням New Times, він давав мені такий фльор в очах окупаційної влади, що нібито це не київський журналіст, якого можна кидати на підвал, як відбувалося з багатьма моїми знайомими, з Османом Пашаєвим, з іншими колегами. А це такий ліберальний, там, я не знаю, журналіст Москви. Ну, давайте його не чіпати, ми ж там... Чому є історія Анни Політковської, чому ж не чіпати? Так, але ж окрім Анни Політковської в Росії, я не знаю, є приклади інших опозиційних журналістів, які, там, я не знаю, співпрацюють з новою газетою, і їм можна трохи більше, наприклад, на традиційно небезпечних територіях Російської Федерації, але або на тих територіях, які Російська Федерація окупувала або анексувала як український півострів. Наприклад, хто це? От мені цікаво, на твою думку, цього журналіста. Свого часу це був Ілля Азар, свого часу це був мій тезка Павло з «Нової газети», я зараз, мені дуже соромно, я не пригадаю його прізвища. І цей статус людини, яка приїхала в Крим висвітлювати події, які відбуваються не з Києва, а з Москви, він був таким моїм оберегом впродовж майже 8 місяців, скільки я там протримався, з березня по листопад. Що потім відбулося? Ну, потім я зрозумів, що насправді події в Криму завершилися, що далі історія України, вона відбувається саме на сході. Крим взагалі нагадував, знаєш, такий центр циклону, тобто навкруги вітер зриває дахи з будівель, а навколо відбуваються події, я не знаю, такого тектонічного масштабу, а на півострові на той момент царила така тиша.
І я розумів, що якщо ти хочеш і далі займатися журналістикою, якщо ти хочеш і далі бути свідком тих змін, які відбуваються, ну тобі треба приїжджати. І взагалі за той момент, на той момент, вже наприкінці 2014 року, я позбавився багатьох ілюзій, які в мене були на початку. І певні соціальні зв'язки, які, знаєш, зі школи, з університету, вони зберігалися в Криму, вони були розірвані. Ну, тобто, деякі... З ким ти зараз спілкуєшся? В Криму залишилось, ну, не знаю, людей 5, можливо, з мого, довоєнного життя, з якими я можу підтримувати зв'язки. Але з усіма іншими, або вони виїхали на материк, або вони прийняли для себе анексію, або вони взагалі, я не знаю, пішли у внутрішню еміграцію. Давай про ілюзії, про реальність. Друзі, стратегія деокупації Криму, Кримська платформа 24 березня 2021 року. Цього тижня Зеленський затвердив стратегію деокупації, реінтеграції Криму. Там 97 пунктів. У нас не вистачить екрану, щоб всі вам пункти показати. На твою думку, ця стратегія, вона тобі зрозуміла? Чи взагалі тобі зрозуміла стратегія влади щодо Криму на даний момент? Ну, в чому її плюси і мінуси? На мою думку, той факт, що влада починає замислюватись щодо стратегії щодо Криму, це вже гарно. З приводу того, наскільки дієвим є той документ, який зараз прийнятий, гадки немає. Тому що, ну, по-перше, ми не знаємо його справді таємну частину. А по-друге, ми все ж таки повинні розуміти, знаєте, свого часу, коли там, я не знаю, там питали, що потрібно зробити, щоб Литва врешті-решт отримала незалежність. Ну, для того було потрібно лише там маленький нюанс, щоб розвалився Радянський Союз. Приблизно так само, я думаю, і про Крим. Тому що, розумієте, Крим, він як Толкіновське кольцо. Ну, тобто, ти його добровільно віддати не можеш, але ж чим більше ти його носиш, тим більше воно тебе на горло перетворює. Саме так відбувається з Російською Федерацією. І, тобто, вона добровільно не буде віддавати Крим, тому що він є одним з хрестражей політичного довголіття Володимира Путіна. Пам'ятаєш Гаррі Поттера? А там Волан-де-Морт, він створював Горокракс для того, щоб забезпечити собі там безсмертя. І так само в політиці теж політики створюють собі такі самі горокракси. Тобто горокраксом першого президентського терміну Володимира Путіна була боротьба з регіональним сепаратизмом, горокраксом другого була обмін політичних свобод на умовну ковбасу. І те, що росіяни отримали можливість там літати на відпочинок в Туреччину, в Єгипет і брати кредитні автівки. А горокраксом третього президентського терміну була боротьба з внутрішньою п'ятою колоною. І горокраксом четвертого його президентського терміну була анексія Криму. Тобто без знищення усіх цих горокраксів, знищити головного антигероя неможливо. І нам залишається лише здогадуватись, що буде горокраксом його наступного президентського сроку. Ну, і з огляду на ухвалені закони в Російській Федерації, зараз куточку вам розкажемо, якщо не чули, то це очевидно. Так, і в цьому сенсі це дуже гарно, що ми починаємо замислювати, що ми теж починаємо намагатися грати в цю ігру, але ж треба розуміти, що лише українські дії, вони не можуть повернути Україні Крим. Це ж історія набагато більше, набагато масштабніша. Прихід Джозефа Байдена на посаду президента Сполучених Штатів Америки якось може змінити ситуацію? Я вважаю, що прихід Джозефа Байдена, він зможе знову, я сподіваюся, що він зможе знову об'єднати те, що ми називаємо євроатлантичним світом. Тобто, знов примірити Брюссель та Вашингтон, знов зробити такий очевидний, там, надіслати сигнал союзникам в Токіо, в інших країнах, в Сеулі, про те, що дорослі знов повернулися додому. Але ж вважати, що саме Джо Байден зможе викривити все те, що сталося в 2014 році, ну, це було б трохи наївно з мого боку. Але ж те, що є цікавим в нас, на нас, справді, чекає дуже цікавий 2024 рік, тому що в 2024 році будуть переобрання або, я не знаю, наступні президентські вибори в Сполучених Штатах, в нашій країні і в Росії. Ну, в Росії там все очевидно.
Ну, мені б хотілося, щоб було б не настільки очевидно в 2024 році. І ось цей простір неочевидності, він цілком можливий саме завдяки діям Вашингтону. А про те, що він буде таким чарівником, який змахне, я не знаю, там якоюсь термоядерною паличкою, і Крим знов почне жити під українськими прапорами, ну ні, напевно ні. Давай покажемо нашим глядачам і тобі опитування. Друзі, це опитування, як змінилося життя в Криму за 7 років анексії. Давайте подивимось, і Паша, власне, побачить свій край і людей там. Садики строять, школи ремонтують, мост построили, в принципі, дороги приводять в порядок. Много сносится деревьев, но они старые, конечно, но тем не менее, мало ли все реставрируется. Я не вважаю его російським. Він як був український, так і залишився українським. Але це час, це дуже не временне, як говорить, становище цього. Звичайно, таке життя, як і було. Щось краще в тому, що десь в місті роблять тротуари, може, дорогу десь будують. Забирають парк у людей, на місці парку забудовують нові набудови, висотні будинки будують. Це краще для не власне для мене, а для тих людей, які приїхали сюди, щоб володіти новою територією. Що хужого відбулося зміна відношень між людьми. Люди стали ділитися на тих, які свій, чужий, і це дуже видно. Я так працював врачом, так і працюю. Зарплата, що там така була, що там така. Хороша стабільність, спокійствие, нету всяких таких національних конфліктів. Стало тяжелее немного, тому що зарплати маленькі, ціни ростуть, і толком особо робити нічого. В основному для стройки. Люди многие пьют, многие там вообще, как по району проходят, один наркоманы, один за одним, грубо говоря. Так что... Продукция много вкуснее была, украинская. Молоко, конфеты, вот такое все. Пенсия нам просто перевели с одной на другую, то же самое получилось вроде как. Ну вот такое есть, а я не знаю, что хорошее. Просто это бардак полнейший сейчас происходит. Там парки вырубают, там сносят. Ну, при Украине там своя тема была, а тут своя тема. Поэтому это, ну, сложно сказать. В плане, конечно, что нету военных действий, да, это плюс. В плане бардака это минус. Ну, пенсии нет, ну, конечно, не хватает. Ну, как и везде, в принципе. Это вообще однозначный вопрос. Ничего хорошего не произошло. Что может быть хорошего, если пенсия 10 тысяч? Как можно выжить на 10 тысяч с внучкой? Если в Украине было лучше? Нет. Хуже? Там тоже свои. Тогда и время другое. Багато хто вважає, що питання води може якимось чином... Ну, посприяти певним поступкам з боку Російської Федерації в питанні, ну, я не знаю, звільнення полонених, в питанні, можливо, якогось плавного переходу на наших умовах поступового до історії деокупації, реінтеграції. Я говорила з Мустафою Джемілєвим, він був в нашому ефірі. До речі, розповідав про військові бази, які там є. Покажемо зараз вам фрагмент, подивіться. Еще в 16 году я получал информацию от двух независимых источников, что там уже есть 6 ядерных боеголовок. Причем один источник из Крыма, а другой источник из Москвы. Независимо друг от друга, они говорили о 6 ядерных боеголовках. А потом, а у меня там дочь недалеко от этой базы живет, она мне сообщает, что папа, что происходит, здесь три полоси ограждения там, з собаками і з щотчиками Гейгера ходять. От, але коли я чую про воду, а потім чую про військові бази, я розумію, що це все, безумовно, міф, який не має права на життя. Вода не може бути інструментом. Але це мої суб'єктивні думки. Які думки твої? Я
Мені залишається лише погодитись з моїм земляком Олегом Сенцовим, який колись сказав про те, що людей можна обмінювати лише на інших людей. І що людей жодним чином не можна обмінювати на політичні поступки. Ну, тобто, якщо Росія буде вести себе як терорист, який захопив заручників і вимагає від України якихось політичних поступків, наприклад, я не знаю, а знов постачати воду на півострів, то це логіка терориста, і з терористом не варто вести перемовини. І це кажу не я. Це каже людина, яка свого часу кілька років провела в російській тюрмі, і вона давала своїми діями право цієї думки на існування. І мені залишається лише з Олегом погодитись в цьому сенсі. Я хочу зацитувати тебе. Москва дійсно оказалась в тупіке, тому що строительство опреснителей – це процедура довга і доволі таки дорогая. По итогу полуостров получит несравненно менше пресної води, нежели сьогодні составляє його потребність в ній. Існує інша думка про те, що там є наші громадяни, і про те, що ми маємо про них дбати. Були кілька спічей на цю тему Кравчука, який представляє Україну в ТКГ, зараз ми вам дамо цитату. Там наші громадяни, вони мають право на воду. Якщо так, яким чином ми маємо з ними? Такі ж дискусії, до речі, вони точаться в кримському середовищі, яка серед людей, які виїхали з півострова на материк. В Київ, в інші українські міста. Вони точилися в 15-му році, коли відбувалася енергоблокада Крима. Чи варто так робити, чи не варто. Знаєте, я, можливо, якщо б я відповідав на це питання в 14-му році, я б дав іншу відповідь. Зараз я трохи став більш жорстким, і я вважаю, що ні, Україна не повинна постачати воду на півострів, тому що в такому сенсі, знаєте, це означає, що я вірю в причинно-наслідкові зв'язки. Коли ти щось робиш, ти повинен бути готовий до наслідків. Зараз йдеться про Росію. Якщо вона свідомо йде на порушення усіх своїх зобов'язань, якщо вона влаштовує першу з часів Другої світової війни анексію саме в Європі, тому що всі інші анексії, вони відбувалися десь на Близькому Сході, або навіть далі, на Далекому Сході, то ти повинен бути готовий до наслідків. Якщо Росія зараз буде витрачати шалені гроші для того, щоб намагатися знайти десь воду для окупованого нею Криму, ну, я не буду жалкувати. У нас в гостях був Турчинов, який розповідав про ті часи, коли Крим, власне, був забраний всю історію з зеленими чоловічками. Я його питала, глядачі питали, і багато зараз звинувачень звучить на його адресу з боку президента Зеленського про те, що ті, хто здали Крим без бою, мають нести відповідальність. Ми зараз покажемо вам цей фрагмент спічу Зеленського. Ми будуємо українське військо, яке зможе захистити Україну на суші, у воді, в повітрі та кіберпросторі. Щоб більше ні в кого не виникало навіть думки, що можна посягнути на наш суверенітет, посягнути на нашу територіальну цілісність або відібрати в Україні частину території без єдиного пострілу. Цього не буде ніколи. А ті, хто без бою віддав Крим, мають нести відповідальність. Отак, це популізм? Чи ти вважаєш, що хтось без бою таки здавав? Знаєш, є багато думок з цього приводу. Чи могла українська армія захистити Крим, якщо б вона почала відстрілюватись? Як би повели себе росіяни? В мене є моя особиста думка з цього приводу. Я лише хочу нагадати, що це дуже велика помилка вигадувати себе з майбутнього, вигадувати себе, якими ми були в минулому. Що таке Росія, наприклад, в січні, в лютому 2014 року? Це країна, яка головує в J8, країна, яка продає всьому світові нафту по 110 доларів за барель, 107 доларів за барель, яка тільки що виграла собственноручно проведену Олімпіаду. І взагалі це країна, якій все вдається, якій фартить. Ну, тобто Кремлю фартило.
І вона сприймала Майдан як спецоперацію Заходу проти самої себе. І коли в Кремлі віддавали наказ окупувати Крим, на вторгнення до Криму, то я переконаний, що в Кремлі вважали, що вони не переходять першими червону лінію, а що вони, так би мовити, дають здачі. Угу. І в цьому сенсі я не певен, що якщо б українська армія почала відстрілюватись, можливо, це не спонукало б Кремль для того, щоб відводити свої військові частини, а яких на момент анексії в Криму, за даними Бориса Німцова, було 35 тисяч військовослужбовців російських. А можливо, навпаки, це б змусило Кремль йти до останнього, тому що Кремль не дуже любить отримувати ляпаса від когось, кого він вважає слабкішим за себе. І, можливо, ця пацанська логіка Лінінградської вулиці, можливо, вона б змушувала російського президента навпаки віддавати наказ, що, ну, якщо вони не хочуть війни, то буде їм війна. І я в цьому сенсі не дуже переконаний, що взагалі у України навіть військовим шляхом була можливість захистити Крим. Точніше, ми не знаємо, чи б спрацювало це, по-перше. По-друге, знаєте, якщо ми шукаємо винних в тому, що армія була в такому стані, якому вона була станом на лютий-березень 2014 року, то нам варто приглядатися до сучасної ОПЗЖ. Тому що мені розповідали багато людей з військової контррозвідки, з Служби безпеки про те, як знищувалась військова міць, найбільш навчені підрозділи військової контррозвідки, як їх розформовували за часів президентства Віктора Януковича. Тобто, якщо ми шукаємо винних, то, знаєте, якщо наш колишній міністр оборони зараз є девелопером в Севастополі, то це багато про що говорить. Зараз ми вам дамо цитату. Друзі, 25 березня, це навздогін до слів Павла, Служба безпеки України провела обшуки в офісі Всеукраїнського громадського руху, так званого «Український вибір право народу», лідером якого, нагадаю вам, є Віктор Медведчук. До 16 року ця організація була відома як «Український вибір». Чому так? Слідчі дії пройшли в Києві і Дніпрі. За даними джерел у правоохоронних органах, під час окупації Криму центральний офіс координував дії кримських осередків, представники яких активно пропагували входження півострову до складу Росії. Подальшому брали участь в організації та проведенні незаконних референдуму та виборів до так званих законодавчих органів Республіки Крим, Держдуми Російської Федерації та президента. Я оце читаю, згадую санкції проти Медведчука і його посіпак, цей весь список. І мені дивно, знаєш, я пам'ятаю, я була в тебе на ефірі, і ми говорили про Стерненка, зараз там Шевченко сидить, будемо чути аргументи СБУ щодо нього, щодо Семенченка, і Медведчук, який нібито причетний до тероризму, а зараз причетний обшуки до анексії Криму, і він на волі. Як ти взагалі собі пояснюєш те, що нині влада робить нібито позитивного в бік проросійських сил, але ніхто не сидить? Це така класична дихотомія, яка складається з зради та перемоги. Тобто, я тобі відверто скажу, в 2019 році в мене була дуже величезне занепокоєння з приводу того, що влада, яка стала новою українською владою, вона буде сперечатися з ОПЗЖ, хто з них кращий ватник. Якщо вона хоче сперечатися з проєвропейськими партіями з приводу того, хто з них кращий, я не знаю, там, локомотив, який хоче інтегрувати Україну в західне суспільство, я не проти. Але ж водночас, коли з'являються історії там про Стерненка, про Ріфа, виникають питання, а що взагалі відбувається? У мене немає такого якогось дуже короткого пояснення. Це така, знаєш, влада Шрьодінгера, в якій є кілька центрів прийняття рішень, і я не завжди впевнений, що вони керуються навіть з одного центру прийняття рішень. І, до речі, Паша, зараз на нього дивлюся, схоже на того хлопця на відео, який вибухівку підкладав, якщо що, за описом. Як варіант. З Криму в Росії працював. Задумайтесь. Я жартую, звісно. Вдома знають, куди я пішов. Я теж трохи спокійний з цього приводу. На мою думку, найгірші мої очікування від цієї влади, вони не виправдалися, але й найкращі очікування тих людей, які були готові її підтримувати в 2019 році, на мою думку, теж не виправдалися. Ще
я не знаю, ще півроку тому мені було б набагато легше пояснити, куди веде країну Володимир Зеленський та «Слуга народу». А після того, як він почав оголошувати війну українській партії Кремля, ось картинка трохи ускладнилася. Я навіть готовий розбирати окремі кейси окремо, а ось якось сказати щось на загал мені буде дуже важко. Можливо, ми зараз перебуваємо в якомусь періоді трансформації. Тому що, знаєш, Володимир Зеленський – це ж був такий, таке, навіть не стекло, він був дзеркалом під час передвиборчої кампанії. Кожен в ньому бачив свої власні очікування. Хтось в ньому бачив людину, яка зможе примирити Київ з Москвою. Хтось бачив, навпаки, таке людину, яка зможе бути кращим євроінтегратором за Петра Порошенка. А І так само і його партія, вона складалася з багатьох інертних людей без сталих політичних переконань, а водночас там були емісари як з партії Майдану, так з табору антимайдану. І мені в певний час здавалося, що табір антимайдану, він перемагає. Потім здавалося, що навпаки він буде такий маргіналізуватися. А врешті-решт, що буде з цією владою, не знаю, побачимо впродовж цього року. У нас бліц-запитання, наша наступна частина. Ти готовий? Давай. Єгор Шемігін, Яніна запитає, будь ласка, як ставиться Павло до роботи журналістів українських редакцій в Росії? Чи не грає це на руку країні-агресору, яка таким чином показує, що в них начебто свобода слова? Наскільки я знаю, там лише Рома Цимбалюк на постійній основі офіційно працює. І я не бачу величезної присутності українських медіа саме в російському медіапросторі, ну, тобто, які там працюють постійно. А чим, на твою думку, Зеленський кардинально відрізняється від Порошенка? В кращий чи в гірший бік? Тим, що це людина-експеримент, людина, яка ще в 18-му році не мала сталих політичних переконань. В цьому сенсі, взагалі, Зеленський – це такий експеримент для країни та для того етичного консенсусу, який склався в країні після Майдану. Чи може цей етичний концепт переварити, перемогти людину без сталих політичних переконань? Тому що, якщо б Зеленський вважав, що саме лексика антимайдану дає йому право виступати від лиця нації, він би розмовляв з нами мовою антимайдану. Той факт, що він розмовляє з нами мовою Майдану, означає лише те, що для аполітичного ще в 18-му році Зеленського ця мова є мовою консенсусу, яка дає йому право говорити як український президент, і це трохи надихає. Що з українцями не так? От якби тебе спитали, що б ти відповів? Ми продовжуємо жити в цінностях виживання, а не в цінностях розвитку. Тобто ми не довіряємо один одному, в нас дуже низький індекс міжособистої довіри. По-друге, ми сприймаємо будь-яку владу, навіть якщо ми її обираємо власноруч, як владу колоніальну, яку до нас прислали з Санкт-Петербургу, з Москви, з Варшави. І не сприймаємо її як свою. На жаль, для нас, знаєте, нормою є ситуація Майдану, коли кожен равен собі і сусіду. А коли комусь з цієї горизонталі, а нам доводиться будувати вертикаль, тобто хтось стає розпорядником колективного ресурсу, він однозначно від суспільства отримує презумпцію недовіри. І ми не хочемо платити йому гроші, ми вимагаємо від нього якихось див і так далі, і так далі, і так далі. Невміння сприймати, звичка сприймати будь-яку владу як окупаційну та не довіряти один одному – це заважає. Кучма колись сказав, що Україна не Росія, а в чому ми різні? В тому, що мені потрібен час. Угу. Тому що ми різні в тому, що Росія, як будь-яка імперія, це країна, де є сакральною саме вертикаль. Це країна, яка будується на етатизмі, а Україна, навпаки, вона будується багато в чому на індивідуалізмі. Отак. Я тебе спитаю про кращого за всю історію з точки зору ефективності українського лідера держави. Хто це був і чому?
А у нас, на мою думку, можливо, все ж таки Порошенко, тому що усім іншим не довелося керувати країною в стані війни. Я б дуже хотів, щоб Зеленський був кращим за Порошенка. Якщо б він врешті-решт стане кращим за Порошенка, то від цього виграє вся країна. Але ж поки що я так сказати не можу. Топ-3 найбільших ворогів України всередині нашої країни. Хто це для тебе? Напевно, партія Кремля, яка свідомо хоче зробити з України таку малоросійську губернію. Це ОПЗЖ? Так, це ОПЗЖ, але не тільки ОПЗЖ. Там є там міноритарні якісь партії, які теж відпрацьовують цей порядок денний. А по-друге, напевно, це люди, які намагаються приватизувати колективний інтерес. Це корупціонери будь-яких рівнів. І по-третє, це люди, які, які не хочуть усвідомлювати те, наскільки складний оточуючий нас світ, і намагаються все спростити або вірою, або недовірою. Ти є володарем премії імені Георгія Гонгадзе. Як думаєш, якби Гонгадзе зараз жив, йому би подобалося те, що відбувається в Україні? Мені хотілося б вірити, що, можливо, він помітив певний суспільний прогрес. І той факт, що більшість населення країни стало таки її громадянами. Ти зараз переді мною говориш трошки з акцентом, але українською. Для багатьох депутатів, в цілому політиків, державників дуже важко перейти на українську. За скільки часу ти це зробив? Перед тим, як я провів свій перший ефір, я приблизно 8 місяців займався двічі на тиждень з репетитором. І все одно на початку це була така зірівка, я тобі відверто скажу. Ну, тобто, щоб розмовляти українською, треба почати розмовляти українською, не боятися робити помилки, які я продовжую робити зараз. І я пам'ятаю, що більш-менш пристойний рівень української в ефірі в мене з'явився, ну, після того, як я провів, там, я не знаю, там, півроку я вже спілкувався українською в ефірі, і через півроку так більш-менш мені все це почало подобатись. От коротко твої фантазії на цю тему, коли Крим стане знову нашим територіальним? Він і так наш, але коли ми повернемо його з анексії? Коли Росія перестане бути імперією і почне усвідомлювати себе як національну державу. А твої асоціації, коли ти чуєш Олег Сенцов? Людина, яка довела, що в Криму не всі підтримували анексію. А якби тебе спитали про наступного президента, якщо ти можеш в прізвищах, окей, ну, ти ж колись думав про це. Якщо ні, то яким би ти хотів, щоб був наступний український президент після Зеленського? Можливо, ти хочеш, щоб той був на другий строк? Я не знаю. Я хотів би, щоб при наступному президенті Україна перестала сперечатися з приводу дуже очевидних питань, з приводу того, де, чи можна домовитись з Москвою, чи потрібно робити реформи, чи потрібно слухати західних донорів. Тому що зараз вся ця дискусія, вона трохи втомлює. На сам кінець питаю тебе про дві речі. Перша, чи є якась фраза, можливо, яка може характеризувати твої життєві принципи, ну, от, якою ти керуєшся взагалі по життю? Поділися з нами. Не прагнути дешевої популярності та завжди пам'ятати про межі своєї компетенції. Угу. І наостанок, ми хочемо, щоб українці більше читали. Друзі, дякую за відгуки щодо рандеву і пропозиції наших гостей. Можеш подумати, у нас є монтаж, можливо, є книга, яку ти радиш почитати в великій аудиторії, яка зараз на тебе дивиться. Лише одну. Ну, це Конституція? Події останніх 7 років, вони відкрили для сучасної української літератури нову тему. Це самоусвідомлення. Усвідомлення того, що відбулося в 2014 році на Сході, на Півдні. І, на мою думку, є дві дуже цікаві книги, які дають нам більше уяви про самих себе. Це, по-перше, «Доця»,
книга, яка стала книгою року за версією BBC. Зараз ми її покажемо. Так. І ще книга, яка нещодавно вийшла, її написав мій друг, це вона має назву «Бабушка умирати не любила». І, на мою думку, вона може дати уявлення про те, з чого складався український Схід. І як те, що відбулося в 14-му, взагалі стало можливим. У тебе є ось ця камера, аби сказати, можливо, те, про що я тебе не спитала, тобі б хотілося донести широкій аудиторії українців. Ось вони тебе зараз чують. Те, чому мене особисто навчив 14-й рік, це усвідомлення дуже простої речі. Наші внутрішні окопи не повинні бути глибшими за зовнішні. Наші внутрішні забори не повинні бути вищими за той крепостний мур, який ми будуємо навколо себе. І про це важливо пам'ятати. Я дякую, що ти сьогодні до мене прийшов. Я була рада тебе бачити і чути. Найголовніше. Друзі, сподіваюся, вам було про що подумати перед сном, якщо нас зараз дивитесь ввечері, ну а якщо зранку або протягом дня, думаю, ваші думки будуть насичені наступні кілька годин. Дякую вам за те, що ви справжні, дезінфікуєте і руки, і мізки. І до зустрічі наступного тижня. Па-па.